Чекав на вапніці. Там жили дві таких польки. Ну, не знаю, дві сестри. А їхня та сестра була одна в Польщі. Угу. Що вийшла заміж, а вони були незаміжні дві. Угу. Руська і Гелька, вроді. Чи я? Чи з голоду помирали? Ні, вони з голоду не помирали, але вони одна. Жили самі і дуже бідували, бо то що ні пенсії не мали, нічого. Угу. І хата така була, що посередині хати стояв стовп підпертий, щоб хата не впала. То ще за колгоспів за тих. Ну, а дві жінки старих бідних. Ну, і тут на козаках померла одна жінка, Руська така, баничка вроді. І дали знати, ну, колгоспі довідалися там в сільраді, що померла жінка Руська. І подумали, що та полька вмерла там. Ну, а їх є, ну, дві, і приїхали її ховати. Взяли трумло, зима була, сніг був. І приїхали з трумлом до неї під хату там. А вона на вапніце, так? Так. На вапніце. Угу. І прийшли до хати там, а вона лежить на ліжку там із сестрою, ви двоє лежать, то була зима. Ну, і з трумлом на тим на дворі, у снігу. А вона стала з ліжка, той, що прийшов якийсь там бригадір, приїхав бригадір, ще там хтось прийшов старший, там фірман, зайшли до хати, а Руська стає з ліжка. Вони до того стовба цілом. І хата завалила. Я чуть хату не завалила, а Руська, ну, вона була жива ще. Ну, файно. Які історії були ті дві. Потім мене ж я не знаю, хто їх ховав. Що фотографії, розкажи, як робили фотографії у Львові. А, то зовсім інакше. Ой,